Здоровья, Петре! Дай. И не будь такий твердий правий! Продай мій сесемісто, Петре! Ні! Не продам! Кажу ти, продай мій, як мене продаш, я ти то возьму у тебе, то дов, що я маю у тебе! Думай собі, що то добре! Не будь такий правий! Господа, не ні, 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 ні,
Ale tady ale tadyhle má stát hospoda, kdybyste byli chytrý, byste něčemu rozuměli. Spojem, spojem! Co chceš slovo od mene? Jaké se bych rozdumal, prodáš si, neprodáš? Ni, neprodám! No, a ty udělej, co by podumuješ, co tu máš robit. A ty mi šabas, a ty mi šabas. Що можу робити так? Мусиш робити, Марійко, бо ми на тося родили. Роби, що не робиш, не хочеш робити. Чорт, бачите, які маю руки, ну. Нікто роботу не доробить. То є робота з бабами. Ну, чорт. Як хижу збудуємо? Чорт, вам годен доказати вже тут. Бачите, ну та як можна бити китай? Марійко, так далі не можеш. Хижа має бути докончена. Я мушу йти до ліса на роботу. Не маю часу тут робити. Найняв бим роботника. Та де його візьмеш? Всі йдуть до ліса робити. Та вийшла, кой би хотіла робити. Та дюшитки не дими робити, останеться тільки Данило. Що ти таке? Ах, Боже, Боже, то є тяжкий хрест. Добрий день. Данило. Ну так, підемо до мій. Слава Ісу Христу. Слава навіки Богу. Треба мій роботника. Хижу ставити, то би міг. Так і дім. Та ж ми це так, сусіди. Добре, добре. Так хижі то виєднам. Добре. Заплачу тобі чесно. Та й буде. А роботи много не буде. Так, Данило, все одно мусиш чекати за роботою, аж будуть пускати на раби. Оставайся робити у мене за дешеву ціну. Я би міг робити на своїм, однак не хочу вас окрадати. Зроблю вам все як найдешевше. Добре. Просим тебе, я мам іти за 3 тижні свадьбу, і ще не ніц готово. Роза, я хочу етвас ти зараз, айнфал. Ма? Я. Роза, а си шен бальд шавес, іс ти гайн, абер іс ти ніш гайн. Вас вілцту? Я вил кайфен бірцяк зайн плат. То є бас файне місто, Хескіч, ви се би мух там поставить з карчму. Все зазан. Sie sind Schabes, die willen Davonen, umfangen, Schwulem erleichen, erleichen Schwulem, erleichen ja Schwuleis, erleichen ja Schwulein, erleichen Eilein, in Meilech, Malchai am Luchem, akudeis, Burechi. Thank you.
Брате, не лиши нашу маму саму дома робити. А, не журися ти тим, брат. Та я знаю. Ну, так правда, то лише так має. Ти любиться ти вечеринка? Дуже красна вечеринка, файна. Першку! Петра Бірця, як я собі роздумав, продаш ти ту хижу чи не продаш? Не продам. Каному дика? За один тиждень маєш обговорити геть на роботу. Кого? Петро Бірця. За що? То я не зроблю. Але, хлоп, зроб мені того чоловіця. А був право геть з тої роботи. Я тобі щось полів з того довгу. Кобим я це не бояв, бо мене він ще не вбив. Та з людьми ще те вирадив, та з людьми вбив. Чоловіче, не бойся, люди тебе не б'ють. Зроб мені то-то. Дуся дивити, а що ми паки з довгу злівиш? Ми ще вже вдома в углах в мене. Добре, будь-яка дивись. Добре, я вчиню то.
Иван! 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 Так за мною! Червену ружу да співаємо всі разом! Червена ружа трояка, червена ружа трояка, малая ружа, божая мала, малая ружа трояка, малая ружа, божая мала. Ну, тепер будеш сама дома. Так і за мною буде дома Олена. Ще видите, що це молоді люди. Тихо! А мовч! Ну, йо. Маєш розум тера вилай? Ну, йо. Добре. Як ся маєте, млада панічка, уж є пострахові. Уж не маєте страх такові, йо? Ну, так, хлечінко. Прошу вас, прошу вас. Ну, так, пойте. Я тут просим, мела. Так дайте то хавіці. Бери. Бери. Доку я даш то й куплю, так то вдали. Thank you.
Ганиди! Берем баламути, шпурт! Підім гет! Це правда! Додати! Я не знаю, что я не знаю.